Без подорожей Аня не уявляє свого життя. На одному місці їй просто не сидиться. Жартує. Скоро, певно, її вже будуть упізнавати на вокзалах і в аеропортах. Я не літала куди-то довше 2 місяців, у мене криша є відкрита, моє починає сніти. Та наступні 3 місяці дівчина відведе душу, адже практично усе літо вона проведе на колесах. Попереду у Ані тисячі кілометрів у дорозі. Усе по роботі? Ні. Аня не далекобійник. Вона менеджер українського рок-гурту «Детач». І цього літа у них концерт за концертом. Фестивальна географія на такова, що сьогодні ти где-то в Волинській області, а завтра ти где-то в Харківській області. І нікого не хвилює, як ти доберешся. Я не знаю, як я це переживу. Спати приходиться, сидя, це кінець світу, повний ад. Єдина надія на дорожню – подушку. Найближчі кілька місяців вона її найкраща подруга. Та як серед усіх подушок обрати ту єдину, з якою буде максимально комфортно? Адже сьогодні від асортименту просто очі розбігаються. Важно обращати внимание на наповнитель. Есть вспененный термочувствительный вискоэластик с эффектом памяти. Этот наполнитель, он под температурой тела принимает форму позвонков. Также есть наполнитель, это полиэфирные шарики. Наполнитель, подушка с таким наполнителем, она более упругая и жесткая. Есть еще наполнение в подушке, это микрогранулы. Подушка с таким наполнением имеет массажный и антистрессовый эффект. Антистресова подушка з мікрогранулами найкраще підійде для тих, хто боїться подорожувати літаком. Коштує вона у середньому 200 гривень. Приблизно така ж ціна і подушки з поліефірними кульками усередині. Такі ще часто використовують у зимових куртках. Вони легкі і усмоктують вологу. А ось ця з ефектом пам'яті обійдеться удвічі дорожче. У середньому і у 1000 гривень. Однак стане незамінним помічником під час тривалих подорожей автобусом чи автомобілем. В машину мы можем взять, в принципе, любую подушку, как рогалик, как и прямоугольную, так и вот такую накладку, которая одевается на сиденье, и мы можем облокачиваться, отдыхая. В автобус мы можем взять подушку надувную, которая занимает минимум места, буквально как носовой платок, и практически ничего не весит. Та й коштує вона дешево, усього 30-50 гривень. Та є у надувної подушки і один мінус. І вони постійно ховаються. Свої рекомендації у виборі дорожньої подушки дають і лікарі. Кажуть, неважливо, яка вона за формою і що там усередині – повітря чи будь-який інший наповнювач. Важливо, як вона сяде. Тому перед покупкою радять обов'язково її приміряти. Высота подушки должна соответствовать длине вашей шеи. Если она будет очень высокая, подушка, то вы не сумеете шевелить головой. Это, опять же, напряжение для мышц. Если она будет слишком низкая, то вы будете перерастягивать мышцы с какой-то стороны шеи. Важливо, щоб подушка мала рівні шви і ніде не муляла. Радять експерти також обирати подушку із застіпкою. Тоді після подорожі її легко можна буде випрати.